Микита Війська, учасник резиденції «Тилові справи». На цьому етапі проведення нашого навчання перед воркшопом з формування свого проєкту хочемо з тобою познайомитися і в цьому такому бліц-інтерв'ю, щоб ти розказав про свій бекграунд взагалі і чому ти вирішив податися на цей проєкт, де культура допомагає різним спільнотам, в яких є проблеми з доступом до культури в тому числі. Розкажи про себе. Мене звати Микита. Всього завжди варто. Це я народився і живу у Львові. І мені 36. Із цих 36 я вже 23 роки малюю і займаюся графіті. Ну, а насправді я ним зацікавився ще, напевно, коли мені було років 10. І, ну, і я зараз не тільки, взагалі, за свій життєвий досвід, я встиг не тільки займатися малюванням, а також і прийманням участі в виставках, і організації виставок, і прийманням участі в фестивалях, і організації фестивалів, і ну, різними видами цього лайна на всіх етапах. І навіть у нас була своя галерея, я робив виставки і курував. Так, в нас навіть була своя галерея, також галерея була повністю присвячена тільки роботі з митцями, які мають вуличний бекграунд чи графіті бекграунд. І я там і робив, і курував виставки також. Ну, взагалі, в своєму CV мені подобається писати, що я займаюся дослідженням. Типа феномену графіті і вуличного мистецтва. Ну, не тільки займаюся ним як художник, а також як дослідник. А з 22-го року я ще й працюю в цій сфері як педагог. Я працюю в школі вільних і небайдужих, в їхній художній школі. У мене своя програма для дітей, де ми займаємося графіті та вуличним мистецтвом. І я там працюю з дітьми від 6 і до 13 років. І загалом, на мій погляд, типу, чому я тут, чому мені цікава ця програма? Типу, як почалася війна, для багатьох митців в моєму оточенні, я думаю, і взагалом, стало взагалі питання, типу, доречності мистецтва. Бо дуже в багатьох моїх знайомих було відчуття того, що вони взагалі це не на часі, не потрібно. І, типу, як це їхня піраміда масла скукожилась до дуже маленького розміру, де ти, якщо ти прокинувся зранку, то це вже добре, і годі чогось іншого хотіти. І, але з часом, типу, дуже багато моїх друзів повернулись до свого мистецтва, до свого профілю, і якраз повернулись до нього в терапевтичному сенсі. Типу, їхні художні практики, типу, дозволяли їм, типу, як це, повернутися до себе, типу, справитися зі стресом, взагалі сприйняти реальність, типу, і відчути себе собою, а не просто як бути загубленим в цьому потоці подій. І я думаю, що якраз, типу, і працюючи з дітьми, і дивлячись на своїх знайомих, я дуже сильно відчуваю цей потенціал якраз і освітній, і терапевтичний, і реабілітаційний. Якраз в цій всій сфері. Ну і загалом це цікаве, типу, це вже, на мій погляд, типу, цілком сформована сучасна, типу, дисципліна мистецтва, яка має вже і свою історію, і якісь свої визначні дати, і імена. І цим завжди, ну, мені особисто завжди цікаво цим і ділитись, і цікавитись, і так далі. Тобто ти прийшов сюди для того, щоб з певними групами населення поділитися мистецтвом графіті? Зі всіма. Чи буде в цьому полягати твій проєкт? Як ти цей проєкт можеш описати? Якраз, який ти будеш з однієї сторони, я хочу це відкривати як частину, типу, культури сучасного міста. Типу, що дати людям зрозуміти, що це не просто якісь каляки-маляки на стінах, чи щось агресивне, типу, агресивне погіршення благоустрою і так далі. А що це є сучасне явище мистецьке, сучасний напрям мистецтва. І загалом це просто крута практика, в якій не обов'язково прям досягти якихось величин, ти просто можеш це робити по фану. Типу, це прикольно. Типу, я цим займаюся вже 23 роки, і мені прикольно. А то, що стосується комунікації з ветеранами, ти був перший з наших резидентів, хто підняв руку, хто хоче працювати. Тут, типу, така річ, що загалом оцей
потенціал, як це арт реабілітації, він заключається в тому, що типу людям також типу корисно займатися такою діяльністю. Тому я, як типу адепт даної діяльності, можу їх до цього залучати. Тобто тут не говориться конкретно, що от я думаю, що ветеранам класно малювати графіті, а я думаю, що ветеранам класно загалом малювати, а я їх можу навчити малювати графіті. Це от в такому порядку працює. Ми тут цитуємо часто Іллю, який сказав, Ілля – це наш ветеран, який проводить майже на всі заняття, я говорю на камеру, до людей, які будуть це слухати. Я так, тут треба вже фотку Іллі замість кота. Ілля сказав, що мистецтво дало йому змогу побачити, що якась тема є невичерпною, і де він не починав взагалі копирсатися в темі культури, він зрозумів, що він ніколи не бачить повторів. І він завжди може вибрати, куди він може піти, і завжди там зустріне якусь нову емоцію. І мені здається, що графіті – це як теж та бездонна якась штука, яку не можна займатися. Є такий цікавий момент, що як якраз моя типу, завуч зі школи говорить, типу, чому взагалі я там, чому це почалось, що їм зараз дуже цікаво, типу, ну, мистецтво, яке взагалі, типу, мистецтво, якому навчають в школі, воно, типу, дуже академічно формальне. Типу, дуже, типу, це стосується дітей зараз конкретно, що, типу, їх цим зацікавити не те, що важко, а майже неможливо. А, типу, якщо їм щось, типу, хоча графіті вже, слава Богу, скоро 70 років буде, але це все ще, типу, для них щось свіже. І я там якраз адепт, грубо кажучи, неформальної мистецької освіти. Ну і насправді те, як викладається в мистецтво в школі, це дуже часто перший крок до того, щоб його зненавидіти. Та-та-та. І насправді цікаво, що багато з наших ветеранів, які приїжджають нас помалювати, вони не боялися бути під обстрілами, але вони бояться почати малювати. Для мене це завжди шок, коли хтось, ніби роблячи це захисним механізмом, починається або знецінювати, але я просто бачу, що людині страшно намалювати. Ну, це дуже цікаво. Тут ще також на рахунок цього неформальності, мені здається, що військовим якраз може бути це також з цієї точки зору цікаво. Ну і загалом людям, типу, які може бути не цікаво, або якби заскладно якесь типу мистецтво, типу в своїй класичній формі, скажімо так, можливо, таке мистецтво їм буде ближче і цікавіше. Бо вони, наприклад, як в нас був там військовий, який водій трамвая, він насправді про графіті вже досить багато знає, бо він водій трамвая. А трамвай – це одна з поверхень, на яких люблять малювати графіті. Типу, він спочатку він до цього прям дуже негативно щось говорив, ух, там розмалювали все, а потім щось ми з ним поговорили, він каже, да ні, гарно буває, прикольно, і я там от був на тому районі, типу в Харкові, там теж дуже гарно все, типу, і намалював потім малюнок дуже пристойний. Окей, а графіті взагалі як жанр? Мені цікаво було б теж вивчити ставлення військовослужбовців до нього, не тільки з точки зору стріт-арту, і з точки зору меморіалізації. Бо зараз цією темою дуже-дуже широко почали займатися, скажімо так. І як ти ставишся сам до графіті, як до методу меморіалізації? Типу, чи це не є занадто? Не знаю, мені подобається, якщо це стихійно. Ну, тобто, якщо от це люди прийшли, і от в них, типу, є там побратим чи товариш, який загинув, наприклад, і вони, типу, от вирішили зробити йому якусь присвяту, то все прикольно. Ну, типу, ти від цього нікуди не сховаєшся. Типу, питання, скоріш, до рівня якості цієї акції. Але загалом, типу, мені подобається. Тут якраз, типу, більш питання, типу, от, до, типу, таких речей, які робляться, типу, організовані державою чи якимись державними установами, типу, як оце буде все разом виглядати. Бо якщо це низова ініціатива, типу, вона завжди буде. І, типу, вона не обов'язково, і ця низова ініціатива, вона не обов'язково має бути прям суперпрофесійною. Якщо це буде якийсь, типу, воно буде наївне, але щире, це вже круто. Бо часто це виглядає як великий принтер на торці будинку. Ні, ну це теж може бути. Типу, тут людям за це гроші платять. Так, в цьому випадку так. Я просто згадую свою поїздку в Полтаву, і там торці будинку видно з такої популярної точки огляду, і кожен турець потрошки починає заповнюватись однаковим образом. Ні, ну, тут, знову ж таки, якщо це, типу, йдуть великі поверхні, то воно все ж таки має якось бути контрольоване, типу,
якимись місцевими адміністраціями хоча б. Бо, типу, якщо це якийсь паркан або там якась просто стінка, вони нас зараз будуть, по ідеї, біля стадіону там щось перемальовувати якраз України, типу, фанати Карпат там будуть теж робити якийсь візикуток. Меморіалізація. Та-та-та. Цікаво. Ми будемо спостерігати. Але чи можеш ти зараз поділитись хоча б частково проєктом, який ви робите з Марією? Блін, в матчі прізвище Шрамко чи Рамко? Здається, що Шрамко. Ми з Марією вже дуже давно знайомі. Я не знаю. Тому ти не знаєш її прізвище. Ні, я знаю, що Рамко, але вона просто підписана Рамко. І в мене таке питання, типу, з'явилося, блін, воно так чи не так. Це якраз в нас, я думаю, спільний проєкт, якраз виходить на основі цього, типу, погляду на мистецтво з неформальної точки зору. Тому що татуювання, вона хоче якраз, щоб її частина проєкту заключалась на її практиці як майстра татуювання. І, ну, і військовим дуже якраз любиться татуювання, тому що це ж такий, типу, атрибут якби воїна, ну, частково. І загалом, коли з'являється вільний час, дуже багато військових, коли приїжджають в відпустки, вони там починають забиватися, бо в них така думка, що, блін, життя воно одне, а чого цього не зробити? Так хоч потім опознають якось, якщо що. І, типу, і от якраз на основі цього коннекту, скажімо так, субкультурного і неформального, ми хочемо об'єднати ці речі, що, як татуювання, як неформальна візуальна культура, і графіті також, як неформальна візуальна культура. І що воно може як це, витікати з одного, затікати в інший, навпаки. І будете робити тут якісь зустрічі з ветеранами і їм про це розповідати? Я думаю, в нас буде, як це, теоретична частина, і практична, і якщо в плані, я думаю, що графіті, що татуювання, у нас буде практична частина також ділитися на декілька етапів, типу там ескізування, а потім щось вже, типу, в матеріалі. На нас. Та-та-та. Ну, не знаю, чи правда вони прям будуть бити тут один одному, але я думаю, там якоїсь штучної шкіри можна буде натягнути. Так само, я думаю, якусь поверхню теж знайти буде легко. Ми будемо співпрацювати, підозрюю, з ветеранськими хабами і... Ну, я думаю, їм для початку треба щось таке, типу, знаєш, більш забите. Я от якраз, поки ми тут сиділи, подумав, є ж чудова стінка біля УКУ одразу. Там, де були колись, типу, книжкові склади. От прямо УКУ і одразу така заброшка. Ну, і там ти можеш от просто з машини вийти, і вже стінка. Типу, тобі не треба навіть там, не знаю, перелазити нічого. Ти думаєш вже про свою частину реалізації з графіті. Да, я завжди, ну, так, я ж практик. Я завжди думаю про графіті. Да, я завжди думаю про графіті, я завжди думаю, як це зробити практично. Ну, надіюся, що незабаром буде все реалізовано. Дякую тобі за розмову. Ні, ну, ми тут, як це ще, маємо поговорити про якийсь результат, який, типу, може бути в цьому. Ну, я думала, ми поговоримо про результат, коли ви вже це реалізуєте, але... Ні, ну, типу, які очікування? Добре. Ні, ну, мій головний в цьому завжди план, що я хочу, щоб більше людей малювало. Якби моя ціль якраз, як це, залучати і заохочувати. І от я надіюсь, що якщо навіть хоча б... Так, це завжди працює. Да, хто там казав, що типу, от з військовими, з ПТРСР якраз треба працювати як з дітьми це працює ідеально. І от, якщо, я думаю, хоча б одна чи дві людини типу, зацікавиться цим, щоб піти хоч раз потім десь щось намалювати, або взагалі просто відкриє якийсь свій внутрішній потенціал, це вже буде повний успіх. Це прекрасно. І думаю, у вас є для цього всі можливості. Ну, побалакаємо і гарно проведемо час. Have fun!